Ще рік тому Хустський парк відпочинку лише готувався до відкриття. З десяток років він був на замку і чекав на реконструкцію. Наразі ж відкритий і оновлене місце для відпочинку вподобали всі, особливо мами з дітьми. Однак досі парк більше нагадував сквер, де можна тільки прогулятися. Наразі ж на території почали будувати дитячий ігровий майданчик. Зробили красиво, але було б краще, якби було більше для дітей щось, погратися, возитись. То зараз облаштовують ігровий майданчик, бачите? Так, це вже краще буде, ніж просто гуляти, діти бігають один одного, забирають іграшки, а немає де ні повозитись, ні покататись, нічого. Вже гарно зробили, могли б ще нам трошки зробити якусь качельку. Я взагалі дуже добре, що так зробили реставрацію. Добре. Взагалі Хуст гарно зробили. Нове місце для ігор і розваг, хоч ще й не добудоване, але вже збирає чимало дітлахів різного віку. Мені тут подобається, як гарно тут зробили щось. Мені подобається, що діти гарно граються, говорять гарно. Мені подобається в парку там ойдатися і кататися на каруселях і всяк робити. І так робити? Чи найбільше подобається тут на цьому майданчику? Горка і качелька. І ти рада, що є в парку таке місце для відпочинку? Так. Да. Радий? Да. Часто сюди приходиш? Так. Да. Власне, тут уже встановлені лавиці, гойдалки, гірки, різні цікавинки. Однак поки немає спеціального покриття, аби дітям було безпечно гратися. Тому пильне око дорослих не завадить. Місцеві кажуть, що відповідний настил згодом буде. Так їх запевнили підрядники. Майданчик, місце для велосипедів, їм поки що таким маленьким достатньо. Великому вже треба вже і каруселі, нашим досить качель, горок. Майданчик то для нас саме те, що нам не вистачало. Зрештою, діти та їх батьки безмежно раді подарунку. До слова, будується майданчик власним коштом одного з місцевих підприємців.